У закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів села Страбачово навчається 450 учнів. Тут багато років не робили ремонту спортивного залу, а туалети ще минулого року тут були на вулиці. У 2020 році було прийнято рішення зробити тут сучасний спортзал та внутрішні вбиральні. Школа велика, навчається 450 учнів, і тому завжди, коли розпочиналися роботи, залишалося так, що не вистачало коштів. У 2020 році черговий раз було виділено 1 200 000 Мукачівською районною радою на ремонт спортивного залу. Але коли розпочалися виконання проєктної документації, то виникло питання, що коштів цих не вистачає для ремонту спортивного залу та для ремонту вбиралень. Стало зрозуміло, що потрібне дофінансування. На ремонтні роботи виділили 4 700 000 гривень. У нас ізначально при травні місяці зароджувався проєкт на 1 000 000 гривень, районна рада виділила 1 000 000 гривень, але потім завдяки обласній державній адміністрації додавалося 1,2 мільйона за рахунок лишків освітньої субвенції ще 1,5 мільйона, і ми змогли реалізувати проєкт. За ці кошти вдалося зробити чимало нагальних робіт. Зроблено ремонт спортивного залу, санузлів, душові, роздягальні до спортивного залу. Крім того, зроблено внутрішні вбиральні на 3 поверхах, зроблена вбиральня для маловибільних груп населення. Також у школі повністю зробили систему водопостачання та водовідведення з розміщенням очисних споруд. У спортивному залі у нас душові кабіни і вбиральні для діточок, для хлопчиків і дівчат, і на всіх 3 поверхах для дівчаток і для хлопців внутрішні вбиральні. Тобто це є мінімум, цей старт цивілізації, де, в принципі, можуть займатися спортом нормально, комфортно, відповідно відвідувати душові кабіни і мати вбиральні не на вулиці, а в приміщенні. Роботи провели дуже швидко, проте якісно та доклали усіх зусиль, аби учні цієї школи могли навчатися у гідних та комфортних умовах.